Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас у ефірі Живого Телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Читаючи книгу «Чисел», ми, напевно, що зауважуємо, що і в першій главі, і відразу у 26 главі є описи перепису ізраїльтян. Власне, через то і є назва цієї книги як «Книга чисел». Якщо в першій главі ми бачимо перепис покоління, яке вийшло з Єгипту, то 26 глава вже нам говорить про нове покоління, яке не знало рабства, яке народилося в пустелі. І, очевидно, дуже дивним може виглядати, що у другій книзі Самуїла, у 24 главі, Бог наказує Давидові перелючити Ізраїля і Юду, але це також потім є зараховано Давидові як гріх. Навіть є такі слова у 24 главі другої книги Самуїла в першому вірші. Знову запалав гнів Господній на Ізраїля та побудив Давида проти них, кажучи, «Піди, перелічи Ізраїля та Юду». Яу, начальник війська Давида, очевидно розуміє, що це є гріхом, не хотів цього робити, але цар наполіг і це зробили, і потім на Ізраїль прийшла пошість. Будь ласка, почитайте цю главу, і ви побачите, як Давид мусив вибирати між трьома лихами найменше, щоб якось втихомирився цей гнів Господній за оцю його дивну поставу Давида. А ми також про це читаємо в першій книзі «Хронік», але ще з більш дивним акцентом. У 21 главі, першому вірші першої книги «Хронік», тут є названо біблійним автором, що перепис відбувається під впливом сатани. Каже автор книги «Хронік», сатана піднявся на Ізраїля і спонукав Давида зробити перепис ізраїльтян. Отже, чи є це суперечність між фрагментами? Там сказано, що гнів Господній запалав тут сатана, очевидно, піднявся на Ізраїля. Чи це якісь є помилки? І як нам взагалі розуміти той факт, що тут чітко перепис приймається як гріх? Отже, спочатку з'ясуємо, чи перепис був гріхом. Це, власне, поведінка Давида. По суті, перепис – це був, знаєте, такий спосіб, не мов би, перелічити військовий призов, так, чи огляд війська. Деякі коментатори, які аналізували 27 главу першої книги «Хронік» з 23 по 24 вірш, дійшли висновку, що Давид згрішив, перелічивши разом з іншим юнаків молодше 20 років, що було незаконним вчинком. Інші натомість вважали, що перелік є проявом сумніву обіцянці Бога, який сказав, що нащадки Давида будуть такими незліченними, як пісок та небесні зірки. До речі, Бог, коли покликав Авраама, вже йому обіцяв, що його нащадки будуть такими численними, що їх ніхто не зможе перелічити. Книга пророка Єремії в 33 главі, в 22 вірші містить слова «Як воїнство небесне, якому нема ліку, і як пісок морський, якому нема міри, так розмножу потомство раба мого Давида і левітів, що мені служать», очевидно, каже Господь. І, очевидно, ми тут бачимо, що Давид таки хоче це перелічити. Найкращим поясненням, дорогі сестри і брати, є те, що Давид це робить під пливом, чи можна сказати, в результаті власної гордині, тобто зарозумілості. Бог не давав Давидові ні якоїсь мети, ні підстави готуватися до битви. Лише власні гордощі та амбіція Давида могли спонукати його до такого вчинку. З чого ми можемо зробити такі висновки? На початку 21 глави першої книги «Хронік» в першому вірші в деяких сучасних перекладах є сполучник «і». І тут, властиво, правдоподібно, перекладачі, дивлячись на смисловий контекст розповіді, яка продовжується у 21 главі, хочуть, щоб ми тривали увагу у попередній главі також, бо саме контекст дозволяє нам правильне розуміння тексту. А
в попередній главі, в 20-й першій книги Хронік, у 8-му вірші є згадка, що серед переможних Давидом та його слугами були нащадки велетнів. В українському перекладі інакше названі, але суть в тому, що тут згадані велетні. І Давид, який міг бути такий збуджений власним успіхом, міг собі, знаєте, досить так серйозно злетіти в власних очах і тим самим міг дати сатані нагоду для того, щоб спокусити його, думати, що він вже є самодостатній, що він, будучи пастухом, і Господь його вибрав на царя Ізраїля, раптом став такий вже сильний, могутній, адже ж він побив Голіата, тепер побив ще інших велетнів, що він, перелучивши своє могутнє військо, тепер вже бачить, що ніхто йому є не рівня. Старий Завіт не часто згадує сатану. Ми знаємо, що це є в книзі Йова, в книзі Захарія, але в обидвох випадках тут різні контексти, все ж таки ми мусимо розуміти, так само, як і в Едемі згадано змія, тут все ж таки йдеться про Божого противника, сатану. І тут треба розуміти, що перша книга Хронік, яка повстала після Вавилонського полону, і друга, очевидно, це вже був текст, в якому автори, коли її формували, вони розуміли, що було написано в книгах Самуїла, і правдоподібно, вже коли там сказано, що Бог, по суті, це спонукав, в Хронік, який є трошки пізнішим вже твором, так, вже є оце переосмислення оцього такого єврейського розуміння Божої відповідальності за все. Бо євреї вважали, що щось діється в цьому світі, це відбувається завжди або з Божого допусту, або з Божої волі. І тому там є, властиво, цей Божий допуст, названий як спонукання сатани. І це можна таким чином пояснити. Як оцей перший текст в книзі Самуїла сказано, що це Бог запалав гнівом, так? Пояснюється просто. Бог інколи може дозволити грішникам виявити свої гріховні помисли, сердечні помисли, іншими словами, дозволяє їм проявити самим себе і зрозуміти, що відбувається в їхньому серці. Бог дає, по суті, нагоду і привід, щоб злі бажання людського серця проявилися, вийшли назовні. І так грішники можуть швидше побачити те зло, яке десь дрімає там потаємно в їхніх серцях. І, очевидно, те властиво дозволяє їм побачити, що вони вже, по суті, віддалились від Божих доріг, самі того не знаючи, бо гординя, по суті, засліплює їм очі. Чому я кажу, що гординя засліплює їм очі? Тому що людина включає, я кажу так, режим власної самодостатності, як сатана, який був ангелом світла, так? Але він, властиво, з того, як каже церковна традиція, загордів і вважав, що він вже, знаєте, може бути собі самодостатнім, знаєте, правителем цього світу без Бога. І так само підбурив наших прародичів, щоб в раю, щоб вони були як боги. Тобто їм було мало сприймати себе як адміністратори Божих справ, як Божі представники в цьому світі. Вони вважали, що вони от самі можуть без Бога давати собі ради. І парадокс полягає в тому, що творіння не може виноситися над Творцем, бо це є просто абсурд. Але парадокс гордині гріха, чи радше наслідок гордині, яка є гріхом, показує, що людина дивним чином через оцей гріх якось переживає певне запаморочення. Вона не сприймає реальності належним чином. І тому Давид, який з одного боку завжди був людина, яку Бог вибрав по своєму серцю, також, власне, в якийсь момент свого духовного шляху не стримався на дорозі своїх успіхів і трохи загордів. І, очевидно, відразу, за якийсь короткий час, усвідомив, що він виставив себе таким, який вже не потребує Божої допомоги. І, очевидно, благав у Бога прощення, і віддався на його милість, вибравши чому,
а не десь, щоб хтось пустошив його край. Запрошую почитати ці глави. Через ці два тексти в книзі Самуїла і в книзі Хронік, бо натхненні автори показують нам, якою дуже підступною і слизькою оця дорога наших успіхів, бо вона може дати нам таке неправильне відчуття власної самодостатності, яка переростає в саморозумілість, і тоді, очевидно, та гординя закриває усвідомлення того, що ми є слабкі і обмежені люди. І, очевидно, для цього ми завжди також повинні читати писання в контексті, щоб бачити, що приводить людину до гордині. Наприклад, святий Павло, він був завжди свідомий того, що він був гонителем церкви. І тільки по невимовній Божій милості Господь вибрав його своїм благовісником. Він про це дуже добре пам'ятав і тому казав, що я можу хвалитися тільки своїми немочами. Як ми пам'ятаємо, як Богородиця, що ми є земля і порох, але він зглянувся над нами, що він любить нас, що він благословляє нас, що він провадить нас, що він задля нас стає людиною і вмирає задля нас на хресті. Коли ми це свідомо так переживаємо, то ми маємо завжди, навіть коли ми маємо успіх, велике зворушення в серці і почуття вдячності Богові. І це є правильний відрух, а не відчуття самодостатності і засліплення, яке провадить нас до руїни. Хай Господь дарує нам мудрість на спасіння через пізнання Його Слова і дає нам завжди нагоду, щоб, будучи просвічені Його Словом, ми могли йти дорогою життя. Дякую також нашим відважним захисницям, захисникам, які стоять на сторожі наших цінностей, нашої гідності. Хай Господь благословить, кріпить, оберігає їх. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!